Хронос, 15 років, місто Хуст. Справжня феєрія краси панувала в Хусті. Тут відбувся фінал конкурсу «Міс студентство 2018». 15 красунь студенток різних місцевих закладів вищої освіти боролись за корону і титул найвродливішої розумниці. Стартував конкурс зі знайомства з учасницями. Оскільки кастинг відбувся майже місяць тому, то у дівчат була нагода добре відпрацювати виходи, готувалися до фіналу не самі. Ціла команда фахівців та тренерів працювала над перевтіленням конкурсанток. Взагалі дуже важко спочатку, коли ти йдеш на кастинг, і ти просто боїшся, чи ти пройдеш, чи ні. Цілий місяць дуже було важко. Багатьом учасницям було важко просто дефіле. Постійно, ну, у нас були певні дієти, то зрозуміло вже всім. Ну, я думаю, що сьогодні буде прекрасне шоу. За лаштунками учасниці та їх рідні ділилися переживаннями та враженнями. Переживаємо, звісно, великі емоції, але переживається, як кожна мама за свою дочку. Вона дуже хотіла і дуже мріяла про це. Прекрасний проєкт, такий сучасний. Я думаю, це для дівчат великий такий плюс в житті. Під час конкурсу красуні дефілювали в стильному одязі, шубах та вечірніх сукнях, також проявляли свої інтелектуальні здібності. Краса, естетика, вона може бути як внутрішня, краса духу, так само може бути і в фізичному плані, красиве тіло і тому подібне. Ми дуже раді приєднатися до такого заходу. Яскравим доповненням конкурсу краси стали відомі зірки. Світуть гаї, світе усе село. Чому ж любов так довго не світе? Організатори поєднали їхні виступи з виходами конкурсанток, також аукціоном, на якому з молотка продавали охочим цікаві та унікальні речі. До слова, всі виручені кошти від продажу, також ті, які зібрали від проведення конкурсу, а це загалом 30 тисяч гривень, пішли на благодійність. Зокрема, на лікування 10-річного хустянина Богдана Фляшко хлопчик наразі бореться зі страшною недугою – пухлиною головного мозку. Найголовніше для нас було зробити добро для когось. Хотіло би, знаєте, відзначити ту красу, красу нашої української жінки, дівчини, яка в майбутньому буде матір'ю, яка буде дарувати ту любов майбутнім поколінням. Тому у нас самі найкращі дівчата в світі. Я благодарю главним вдохновителям сім'ю Валери і Маріни Лунченка за прекрасну ідею, за то вдохновення, за той посил, який вони для нас сьогодні організували, провели і внедрили в життя. Власне, оцінювало конкурсанток компетентне журі, кожен з якого обирав свою фаворитку, тому визначити переможцю стало для них найважливішим завданням. Я не знаю, як можна, за якими критеріями можна це оцінювати і як можна когось виділити, коли ці дівчата молоді, красиві, вони в них очі горять і палають, і сказати комусь, що ти, може, гірша за когось, і це буде неправда. Тому що, ну, насправді всі дівчата, вони старалися. Однак за правилами конкурсу краси необхідно було обрати переможницю. Нею стала 16-річна представниця Закарпатського лісотехнічного коледжу. Я взагалі не очікувала такого. Мені дуже приємно. Дякую. У мене просто емоції зашкалюють. Дуже щаслива. Валерія отримала не лише титул найвродливішої студентки, дісталася і головна корона та відповідний диплом. Вона отримала ще цінні подарунки. Також серед конкурсанток журі обрало першу і другу віце-міс, міс глядацьких симпатій, міс фото, міс фітнес, які теж не пішли з конкурсу з порожніми руками. Дуже рада побідительниці. Вона дійсно достойна першого місця, так же, як і друга і третя. Всі дівчинки прекрасні, талантливі, красиві. Свято грації, вишуканості та краси стало незабутнім не лише для дівчат-конкурсанток, а й для організаторів, всіх членів журі та жителів Хуста.